У Слов'янську обласний діагностичний центр приймає пацієнтів вже більше 3 місяців. Центр є структурним підрозділом обласного територіального медичного об'єднання Краматорська. У Слов'янську по вулиці Малогородській, 142А, знаходиться 2 відділення – рентгенодіагностичне та діагностично-консультативне. Рентгенодіагностичне відділення має найсучасніше обладнання. Тут можна зробити рентген-знімки з цифровою обробкою зображення. Цей апарат сучасний, він проводить рентген-дослідження з найменшим навантаженням дозовим. Швидкість проведення обстеження теж велика. Є кабінет магниторезонансної та комп'ютерної томографії. Навіть є можливість проводити дослідження і в 3-му тримістрі беременності, що, допустимо, на рентгеновських апаратах, але це противопоказано. У діагностично-консультативному відділенні встановлено сучасні ультразвукові апарати. Також в цьому відділенні працює кабінет ендоскопічних досліджень, де можна зробити відеогастродуоденоскопію, бронхоскопію, колоноскопію. Працює кабінет функціональної діагностики, офтальмологічний кабінет, сурдологічний, у якому приймають не лише дорослих, а й дітей, починаючи з 5 років з вадами слуху. Також у відділенні працюють консультативні кабінети, де ведуть прийом провідні фахівці різного профілю – онколог, уролог, гінеколог, хірург, ревматолог, кардіолог і невропатолог. З кінця січня у центрі працює відділення хіміотерапії – денний стаціонар для онкологічних хворих. Також тут проводиться хіміотерапія, гормонотерапія, імунотерапія і препарати таргетної лінії також капаються у нас. В рамках програми медицинської гарантії більшість, можна сказати, всі хіміопрепарати у нас безплатні. Також супроводительна терапія теж є. Системи, флакони і інші препарати, які необхідні для того, щоб чоловік пройшов курс. Згодом у центрі можна буде отримати консультацію гастроентеролога, дерматолога та інших фахівців. Усі лікарі обласного діагностичного центру мають вищу категорію і великий стаж роботи. Зараз в нас представлені лікарі не усіх спеціальностей, відбір дуже ретельний, тому що це заклад 3-го рівня, і тут повинні працювати лікарі вищої категорії. Пацієнти, з якими поспілкувалися журналісти, відзначили комфортні умови, кваліфікацію лікарів, сучасне обладнання і гарне ставлення персоналу. Чистота, порядок, внимання, що треба ще чоловіку, який боліє. Лікування можуть проходити як мешканці Слов'янська, так і інших міст. Сюди можна потрапити, з'явившись очно на прийом та записатися у електронну чергу з електронним направленням від сімейного лікаря чи якогось вузького спеціаліста, можна зателефонувати за телефоном, і наші фахівці запишуть у чергу і повідомлять, коли можна пройти те чи інше обстеження, ту чи іну консультацію. Прийом і обстеження пацієнтів проводиться безкоштовно за електронним направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста.